На Львівщині у пожежі на території військової частини загинув боєць. Його колегу у тяжкому стані з опіками доправили до реанімації. Будівля, у якій перебували військові, вигоріла вщент. Що сталося, розповість Христина Гашенко. Загорілося у військовій частині Яворівського полігону близько 5-ї ранку. Палала адміністративна будівля. По прибуттю перший підрозділ передав інформацію, що будівля повністю охоплена вогнем. До гасіння пожежі було залучено 6 пожежно-рятувальних підрозділів та близько 35 рятувальників. На місці події було виявлено травмовану особу одну і також одна особа загинула. На місці пожежі загинув 44-річний майор Олексій Останін. Його колегу 41-річного виконувача обов'язків командира військової частини Сергія Пантелейчука з опіками у тяжкому стані доставили до Новояворівської райлікарні, а через кілька годин каретою швидкою перевезли до Львівського госпіталю. Доставлений швидкою медичною допомогою із ознаками, із опіками тулуба, кінцівок шиї. Даного пацієнта відмічалися опіки першого-другого ступеня. Але враховуючи те, що була площа більше 9%, він був госпіталізований в реанімаційне відділення. На місці трагедії працюють рятувальники та правоохоронці. На територію військової частини нікого не пускають. Поруч зі згорілою будівлею розташовані їдальня, казарми та навчальні корпуса. За інформацією військовослужбовців, під час пожежі нікого не евакуйовували. Зараз усі працюють у звичному режимі. За попередньою інформацією, Олексій Останін отруївся чадним газом. Керівництво частини, де сталася пожежа, запевняє, військовослужбовці в адмінбудівлі офіційно були на роботі. Дані військовослужбовці виконували обов'язки військової служби, перевіряли, були залучені до перевірки несення служби вартовими. Перебували на своїх робочих місцях, в своїх робочих кабінетах. У військовій прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення військової особи до військової служби в особливий період». Винному загрожує 7 років в'язниці. Правоохоронці Державного бюро розслідувань розглядають кілька версій пожежі. Несправність електромережі – це на даний час основна версія. Порушення правил пожежної безпеки, підпал, ну або інші можливі зовнішні фактори. Правоохоронці також перевіряють, чи були потерпілі військовослужбовці офіційно у наряді і чи мали право перебувати в адмінбудівлі. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.